Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 16 квітня. Сьогодні у випуску. Ревізію «Шлях Рембуду» та відсторонення директора КП вимагають активісти у Сумах. Лікарняний скінчився, телефон не відповідає. Мер Сум не з'явився до суду. Директори українських центрів народної творчості відвідали Путильщину. Допомогти з орендою землі просять об'єднані громади Глухівщини. Зазначають, замість прибутку нині самі збитки. Також під час обласної апаратної наради розглядали питання взаємодії фіскальних органів із громадами та розвитку туризму в Глухівському районі. Апаратна нарада присвячена громадам Глухівського району. Їх дві – Березівська, що була створена першою в області, та Шалигінська. Що стосується проблемних питань, то проблемні питання, якщо виникають, то ми їх вирішуємо в робочому порядку. В принципі, таких глобальних питань, які б ми не могли вирішити на сьогодні. На сьогодні проблемні питання відсутні. Стосунки з районною владою конструктивні, підтверджують очільники громад. Але проблеми є, і допомогти просять облдержадміністрацію. Очільниця Березівської ОТГ закликає провести виїзну нараду щодо сплати відсотків за орендовану землю. Обласна державна адміністрація в 2009 році передає під 2% в оренду на 49 років. Тоді є усна домовленість, що ці 2%, але вони будуть платити і декларувати 5%. Товариство платить 2 роки 5%. В цьому році звертаються з перерахунком і кажуть, ми переплатили. Податкова погоджується, вони мають право. Розумієте, мінус 300 тисяч в бюджет громади просто зникає коштів. Тимчасово виконуючий обов'язки губернатора просить прокоментувати ситуацію. Голова РДА пояснює, робота з аграріями вже проведена. Домовленість ми досягли про те, що ми по всіх цих землях ставку 8%. І для того, щоб вони не втратились і не перейшли. І з додатковими угодами, а не з усними, правильно? Додатковими угодами, з прийняття розпорядження, і лише через прийняття розпорядження і додаткову угоду через реєстрацію договорів. В Березівській ОТГ говорять про відсутність порозуміння з фіскальними органами, які не дають громаді необхідну для формування бюджету інформацію. В обласному департаменті фінансів пропонують направити до фіскальної служби звернення. У Шелегінської ОТГ теж фінансове питання. Районна рада не компенсує витрати на підвіз дітей до школи. За 17 рік ми це відшкодувала районна рада за перевезення, але ми ж фінансуємо з місцевого бюджету. 18 рік, я думаю, Олексій Олександрович, ми це питання вирішимо, так? Ви шкодуєте нам ці кошти. До нас заходять питання щодо там, щоб ми профінансували цей підвіз. Але що залишить від Олексія Олександровича, то це питання завжди до порядку денного попадає. Ну а щодо думки депутатів, я ж не можу за них розписатися, бо я мій голос один з 26 гривень. Оцінку громадам Сумщини дають обласні посадовці. Найбільше критики від управління охорони здоров'я. Глухівський район – це єдиний район, який немає узгодженого плана формування спроможної мережі. В цілому медична сфера, не скажу, що вони працюють гірше всіх, вони по деяких аспектах, в цілому Глухівський район на 5-6 місці, але в організаційних моментах, в участі в реформах, не можна сказати, що є розуміння. Дати нові робочі місця і сприяти розвитку Глухівщини може вирощування ненаркотичних конопель. Інститут луб'яних культур розробив їх понад 30 сортів. Це може бути якісним туристичним кластером, який можна використати для глибокої переробки всієї сировини і дійсно привертання уваги до заповідних територій, до відпочинку, до профілактики того ж здоров'я. І при цьому конопля могла б дійсно стати в цьому випадку таким привертаючим увагу з можливістю забезпечити нашу ОТГ безпосередньо роботою, бо ця сировина дуже швидко і якісно зростає, і зараз світ на це дуже дивиться. Нині відділ промоції готується працювати в цьому напрямку з підприємствами Глухівщини та селянськими садибами ОТГ. Вийти на прибирання жителів Сумщини закликають в адміністрації.
передбачено проведення 21 квітня 2018 року на території Сумської області Дня благоустрою території населених пунктів. Ця акція надасть можливість кожному мешканцю нашої області зробити добровільний та посильний внесок в поліпшення загальної екологічної ситуації. Цього дня закликаємо усіх взяти участь у заходах з приведення в належний санітарно-естетичний стан об'єктів благоустрої, як в межах населених пунктів, так і поза ними. Згідно урядової постанови, на Сумщині мають протягом 2 місяців прибрати 618 скверів і парків, 4 тисячі квадратних метрів прибережних смуг, 460 гектарів газонів і 1200 пам'ятників. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТІВІ. З вимогою відсторонити від займаної посади директора КП «Шлях Рембуд» Олександра Вегеру прийшли на апаратну нараду активісти. Окрім доповіді головного дорожника, йшлося про викрадення сміттєвих баків та можливе створення підземних контейнерних майданчиків. Апаратна нарада при міському голові знову проходить без мера. Його заступник говорить, що Олександр Лисенко буде на робочому місці цього тижня. Починають з питання контейнерних майданчиків. Перевізники сміття скаржаться, що невідомі викрадають баки. У нас за вихідні дні було вкрадено 4 нові баки, і ми тільки виставили. Знята огорожа на вулиці Прокоф'єва, яку ми зробили сітці. На вулиці Троїцькій сьогодні казутра всі бачки перевернуті. Де? На вулиці Троїцькій. Всі бачки з мусором, всі вулиці перевернуті. Але там такого сміття великого немає, але все поперевертано. Поки це буде продовжатися вже в нас. І в нас ми за неділю, за минулу неділю привезли 60 баків, які по знімані колеса, які нові поставлялись буквально з нового року. Жодної особи такої працівниками поліції затримано не буде. Володимир Войденко дає доручення міському департаменту інфраструктури об'єднати контейнерні майданчики. Щоб не стояло там по 2 бака в наших дворах біля під'їздів, а все-таки дає можливість їх все-таки мінімізувати кількість і об'єднати декілька майданчиків в один. Тому що є ця можливість, по-перше, будуть двори менше руйнуватися, тому що коли все-таки мусоровози їдуть по дворам, то вони руйнують все, особливо там, де повороти не дозволяють вписуватись нормально. І давайте тоді на наступну апаратну нараду вже доповісти про перші результати роботи. Розглянули і можливість встановлення в Сумах підземних контейнерів для сміття. Вартість цього підземного контейнеру складає 109 тисяч гривень, а також встановлення коштує 280. Крім того, для обслуговування цих підземних контейнерів потрібен спеціальний автомобіль, вартість якого складає 2,5 мільйонів гривень. На сьогоднішній день підземні контейнери закуплені підприємством «Амусоби», знаходяться на базі і не можуть бути встановлені із-за браку коштів, так як сьогоднішній тариф покриває тільки мінімальну заробітну плату і вартість палива, які є на сьогодні на ринку, і додаткових коштів підприємств немає, і тільки підняття тарифу дасть можливість відновити ці контейнери. Олександр Іванович, також все-таки порадимося і прийдемо до одного результату, тому що такі затрати, я так бачу, що ні ми, ні підприємства, які надають послуги, не готові зараз іти на такі затрати, тим більше маючи мінімальний тариф. Минулого тижня запустили асфальтний завод, і в обласному центрі розпочався ямковий ремонт доріг. Роботи ми, як звичайно, розділяємо на 3 складові. Тобто, перше – це непосередньо ямковий ремонт, потім плавно переходимо до середнього поточного ремонту. Щоб було зрозуміло, такі роботи проводились як на вулиці Кірова. Потім плавно переходимо до капітального ремонту і реконструкції. За словами шляховиків, за минулий тиждень вдалося усунути ямковість на аварійних ділянках 20 вулиць. Це Харківська, Лужбе, Черепина, це такі магістральні, Металургов, центральна частина Кірова, Ільїнська. Но к концу неділі погодні умови дозволили нам перейти вже в умови такі, дозволили проводити вже повноцінний текущий ремонт, і ми производили вже п'ятницю, суботу нормальний текущий ремонт. Це по вулицям Металургов, потім Білопольський шлях,
и параллельно приступили к среднему ремонту по улице Бендеры. За словами Олександра Вегери, взимку підприємству вдалося зробити капітальний ремонт двох установ і встановити теплонагрівач на старому асфальтному заводі, що здешевить вартість асфальтобетону удвічі. Коли нарешті буде запущений новий асфальтний завод, у якого через півроку стікає термін гарантійного ремонту? І чи взагалі потрібно було його придбувати, якщо ми допрацювали, доробили старий асфальтний завод, якщо він надає нам сьогодні гарну суміш? Хтось на це питання може дати? Я вам відповім. Я говорю, гарантійний срок наступає з дня пуска асфальтобетонного завода. А на пуск асфальтобетонного завода мною ще не підписан заводу изготовителя. Поэтому, если в этом, на этой неделе мы подпишем это так, когда они нас запустят полностью, и мы выпустим новый вид асфальтобетона, а не старый, то да, я им только подпишу это так. Доповідь головного дорожника не переконала активістів, які з плакатами вимагають відсторонити директора «Шляхрембуду» від посади. Було зафіксовано ями, зафіксовані дорожні участки, які не відповідають цьому всьому. Після даного рейду нами було прийнято рішення проїхати до «Ремстрой». Всю эту информацию, которую мы собрали, собирались передать главе Доремстроя Александру Гере. Но, к сожалению, этого сделать не получилось. То есть были закрыты все ворота, закрыты все ходы-выходы. Сотрудники, которые должны быть, это было, между прочим, еще не было 3 часов дня, должны быть были на рабочих местах, никого нигде не было. Извините за выражение, но вылетали, как крысы, с тонущего корабля. Олександр Вегера називає всі звинувачення безпідставними. Назвали мою фамилию там в виде крысы, то я все-таки отвечу. Уважаемый представитель и активист, да? Я вас лично не обзывал. Во всяком случае, моих работников. Это примерно то же самое, что меня оскорбили. Так вот, слушайте меня внимательно. Вы говорили? Я молчал. Теперь я отвечу вам. Тогда, когда вы ездили по улице Лебединской, у нас все 3 выхода находятся и выезда идут на улицу Лебединскую. Я находился на Актурскую, пускал тот асфальтный завод. А когда вы еще только начинали, я уже в коммунальном хозяйстве пытался все это изменить. И начинал с инженера в отделе коммунального хозяйства. То, что вы сейчас пытаетесь там себя снять ответственность, это неправильно. Вы 18 лет уже на этой должности. За 18 лет можно было научиться строить нормальные дороги и хотя бы оставить после себя в истории города Сумы хороший след. Після тривалих дискусій активісти висунули вимоги. Вимагаємо негайно здійснити комплексну ревізію дотримання технічних параметрів ремонту доріг та відповідності, списання матеріалів обсягом фактичних робіт за 2015-2017 роки. Для чого залучити експертні установи, судово-технічні експертизи та представників громадськості. Під час ревізії відсторонити Олександра Вегеру від керівництва КП «Шляхрембуд». Створити тимчасову комісію з перевірки якості ремонтних доріг, залучити до неї депутатів Сумської міської ради, фахівців з органів контролю та діяльності КП «Шляхрембуд». Міські чиновники переконують, вся проблема поганих доріг через недостатнє фінансування. Бюджет міста, він не настільки великий, щоб ми могли собі дозволити відремонтувати дороги всі якісно за декілька років. Там за рік, за два, за три. Так 18 років ремонтує, 18 років! Та все. Зрозуміло. Зауваження приймаються. В разі ігнорування вимог активісти збираються блокувати автомобільні дороги. Посадовці, в свою чергу, обіцяють створити робочу групу з перевірки КП та надати всю необхідну інформацію. Марина Карпенко, Валерій Коваленко, АТВ.
Мера Сум не було на апаратній нараді та в суді, де розглядається справа про вчинення ним правопорушення, пов'язаного з корупцією. Мова йде про голосування Олександра Лисенка на сесії міськради за встановлення собі премії. Лікарняний скінчився, а на дзвінки суду міський голова не відповідає. Цього разу засідання Зарічного районного суду по справі міського голови відбулося без флешмобів. І хоча лікарняний лист Олександра Лисенка закінчився ще 13 квітня, сьогодні до зали суду він не з'явився. Сторона захисту переконує, на те була поважна причина. Сьогодні він не з'явився, оскільки не повідомлений про час розгляду справи. Суд зобов'язав адвокатів Олександра Лисенка попередньо повідомити йому про розгляд справи і питає, де саме перебуває сумський міський голова. На номер, яким користується Олександр Миколаївич Лисенка, я також телефонував, але він не бере слухавку, а немає радіозв'язку. Секретар телефонувала, і від неї він слухавку не взяв. Я телефонував і телефонував. Те, що ви телефонували, це окрема історія, розумієте? Так, розумію. Так. Так, так от доповідаю суду про повідомлення Лисенка. Так. Повідомлення не вдалося в зв'язку з тим, що з його телефонним номером відсутній радіозв'язок, ваша честь. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, де він знаходиться? Ваша честь, на жаль, мені невідомо, оскільки я з ним не зміг поспілкуватись після минулого судового засідання. Сьогодні він присутній на робочому місці, не присутній на робочому місці. Що вам про це відомо? Мені про це нічого не відомо. Нічого не відомо. На клопотання прокурора суддя Ірина Клімашевська відклала розгляд справи, доручивши судовим розпорядникам направити повістку Олександру Лисенку за місцем роботи та за адресою проживання. Громадські активісти впевнені, міський голова намагається затягнути справу. Справа вже зайшла в глухий кут, абсурд повний. Сьогодні вранці Лисенко Олександр Миколайович був присутній на робочому місці. Зі своєї ініціативи видав розпорядження щодо відбуття у відпустку терміном на один день. Гадаю, що оцінку таким діям вже завтра на засіданні черговому надасть головуюча в даному судовому розгляді. Наступне судове засідання відбудеться 17 квітня. Микола Сурженко, Максим Ткачов, АТВ. Їхня сила в любові до спорту і здорового способу життя. На чемпіонат міста жиму штанги лежачі з'їхалися любителі заліза з різних куточків Сумщини, а також Києва та Чернігівської області. Перед початком змагань кілька хвилин для спілкування на свіжому повітрі. У світі біатлону і лижних гонок харків'янин Владислав Морозов – атлет знаний. Тепер вирішив спробувати себе у важкому виді спорту. Спорт – это прежде всего труд, а если труд и плюс от этого удовольствие, то это высшая награда для спортсмена вообще. Государством поддерживается, плюс у нас есть хорошие энтузиасты, это Павел Михайлович, который этот спорт развивает, помогает, ребят привлекает, потому что на самом деле сейчас выбор велик – пойти употреблять наркотики или заняться, пойти в спортзал спортом. Свій вибір ці юнаки та дівчата вже зробили. Родина сумських пауерліфтерів багаточисельна і титулована. На нинішніх змаганнях у статусі почесного гостя присутній Валентин Сітало. Його рекорд у 245 кілограмів в жимі лежачи не підкорився поки що жодному українцю. Ну, зачем ты занимаешься этим, да? Ведь ты там этим не зарабатываешь деньги, как чаще все люди говорят, да? Это не столько деньги. Я им ответ говорю, вы, ну, у кого там жена есть, да, там, или любимое дело, говорю, вы любите свою жену? Да. Говорю, тебе ничего для нее не жалко? Нет. Говорит, вот. Поэтому так и я, как бы, занимаюсь спортом, да, как бы, это мой путь. Любите спорт, занимайтесь спортом, любите пауэрлифтинг. Таку ж філософію сповідують у цій красуні. Вони готові спростувати один із головних міфів, пов'язаних із залізним спортом. В основном все думают, что девушки, когда занимаются пауэрлифтингом, то они все такие мужикоподобные. Но это все миф, поэтому, девушки, вам стоит задуматься заниматься пауэрлифтингом. Мы очень благодарны нашим тренерам за то, что нам дают такую возможность участвовать в таких соревнованиях. За поддержку Модричке Вере Васильевне и нашим любимым тренерам. Пауэрлифтинг – это круто! Давайте заниматься вместе! Гуртом учасники шикуються на параді. Попереду випробування помостом. Першими його долають дівчата. Старт! Джим! Стойте! Вагу зараховано.
Вітати сумських пауерліфтерів завітав Олександр Стрельченко. Громадська рада, яку він очолює, неодноразово виступала перед обласною радою з ініціативами підтримки спорту. Приятно, что депутаты областного совета поддерживают и выделяют финансирование. Я вам хочу сказать, что по сравнению с 2017 годом, в 2018 году увеличилось практически в дважды финансирование на развитие спорта. Мы будем заниматься профилактикой, и чтобы уже у нас дети были здоровые и меньше болели. Это наша главная задача. Продовж спортивного свята розіграли майже сотню комплектів нагород. Та більше запам'ятовуються позитивні емоції, що подарував гостям і учасникам турніру кількагодинний залізний марафон. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Унікальний етнографічний музей горюнської культури, величний Молчинський монастир та Спадщанський ліс. У ході всеукраїнської наради директорів центрів народної творчості представники всіх областей відвідали Путильщину. Що вразило гостей – дивіться далі. Перший на лівобережній Україні етнографічний музей зустрічає гостей піснями та смаколиками. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо на одному з подвір'їв Нової Слободи Путивльського району відтворено побут горюнської культури. Давнього народу, що живе на цій території щонайменше з 15 століття і зберігає неповторну мову та звичаї. Путивль може сягнути далеко за тисячі років своїми історичними знаковими подіями, пам'ятниками. На сьогодні ми хочемо утримати цю розвиток спадщини Путивльщини. Відроджуються монастирі, вже дуже привабливі, дуже багато приїздить з усієї України людей для того, щоб помолитися, дотронутися до цієї древньої релігії. Різних наших культурних цінностей. Ми працюємо зараз для створення наших етнічних музеїв. Один із цих ми бачимо – музей гарунської культури. У нас дуже багато проводилось розкопок. Всеукраїнська нарада директорів центрів народної творчості проходить двічі на рік, вже 7 років поспіль. На Сумщині захід проводять вперше. Абсолютно не випадково місцем проведення такого солідного заходу стала наша сумська земля, бо нам є чим пишатись, нам є що пред'явити всій Україні на сьогоднішній день. Сьогодні проводиться системна робота щодо включення кролевецьких рушників до репрезентаційного списку ЮНЕСКО. А перед цим вони внесені до елементів нематеріальної культурної спадщини України. Нарада триває 3 дні. Основна тема зустрічі – переформування роботи у зв'язку з реформою децентралізації та запровадження культурно-мистецьких проєктів. 2 дні учасників всеукраїнської наради директорів центрів народної творчості, організованої Міністерством культури України, працювали на базі обласного науково-методичного центру Сумщини і закладів культури обласного центру, наших філармоній, театрів, музеїв. Ми над цим працювали, плідно попрацювали, у нас є резолюція нашої наради. До нас приїжджали дуже багато цікавих спікерів. В нараді брали участь і представники Міністерства культури України. У нас був директор департаменту стратегічного планування, розвитку та євроінтеграції Ярослав Петроков. У нас була директор Українського центру культурних досліджень Ірина Френкель. У нас спікером була начальник управління регіонального розвитку, управління стратегічного планування Міністерства культури України Оксана Іонова. 3-й день наради проходить у Путивльському районі. Керівники культурних центрів з усієї України відвідують музей горюнської культури та Молчанський монастир. Саме Сумщина, вона взагалі унікальна. Я, відверто кажучи, я вперше в Сумах.
І тому саме місто, воно таке, знаєте, величаве. В нас, наприклад, у Вінниці немає такого простору, широких вулиць. Тут все так вільно дихає. Люди напрочуд доброзичливі. От ми відвідували художній музей, були у обласній філармонії, заняття в нас проводилися у конгрес-центрі. Тобто десь ми навіть білою заздрістю заздримо про те, що у них такі, у вас, верніше, такі прекрасні заклади культури і установи культури. Тому тільки було б бажання у працівників сфери культури розуміти те, що от вони мають велику можливість, мають умови. Наостанок делегація відправляється до Спадчанського лісу. Тетяна Мостіпан, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.